Напевне, прикрасити будь-який храм може лише істинна віра. Втім, у різні пори року у стінах Божого дому ні-ні та й зустрінеш щось таке, що по-особливому притягує погляд. Ялинкові вогники під Новий рік, рукотворні вертепи з новонародженим Ісусом на Різдво, пшеничні снопи і короваї на обжинки. На дворі перші дні осені, і римо-католики Бердичева та ближніх парафій знову усі разом із тим, аби подякувати Богові за зібраний врожай. У когось більше, у когось менше, та дякувати Господові комори містян таки чимось радують оком. Люди працювали і були за це нагороджені. Головні герої на обжинки – Бог та врожай, власний хліб. Але церква нагадує, люди мають дякувати Господу за все – і тут є проблема. Світ, на думку священиків, не вміє дякувати. Вдячність – це визнання своєї залежності. А нам, людям, на початку 3-го тисячоліття, з спокушеним тим гріхом гордині, дуже важко сказати, що ми залежні від кого. Ми не хочемо часом дякувати, що нам хтось уступив місце в транспорті, тому що це якби вражає мою гординю. І в тих інших побутових речах ми забуваємо дякувати людям, котрі нас оточують, навіть тільки за те, що вони нам посміхаються. А вдячність є дуже важлива, а особливо є важливо дякувати Богові за день, дякувати Богові за те, що знову ми можемо бачити вранці, проснувшись, це сонце, дякувати Богові, що ми знову можемо дихати цим повітрям. По завершенні святкової служби традиційна урочиста хода. Йдучи, віруючі співають. Просять про те, аби Бог обдарував церкву, аби люди відкривали для нього свої серця. Зізнаються у тому, що він їхнє світло та сила. Життєві земні плани – то така річ, що раз від разу руйнується, і лише воно вічне, Господнє милосердя. У день обжинок бердичівські римо-католики дякують Всевишньому за все, чим обдаровані. В цей час, коли наша батьківщина Україна є в такому складному часі, досвідчені війною, ми маємо дякувати Богові і за ворогів. Тому що дякуючи, дякуємо Богові, просимо у Бога милосердя, що Бог допоміг нам з цією проблемою розв'язати цю проблему, що Бог допоміг нам вийти із цієї великого досвідчення війни. Щоб ми змогли з Божою допомогою оберігти свою землю, котру Бог нам дав. Сьогодні дякуємо Богові за наших воїнів. І тут, в цьому святилищі Матері Божої Бердичівської, ми дякували Богові за все. Так, дякували передусім за хліб, котрий Бог нам дає. Але хліб – це не тільки ті продукти, котрі ми щоденно вкушаємо. Той хліб насущний – це все наше життя, котре є... котре заключає в собі і наших близьких, і наших дальніх. І тому дякуємо Богові, і до цього призиває нас слово «дякувати Богові за все».